Нещодавно до одного з відділів поліції звернулася 84-річна пенсіонерка. Жінка розповіла, що в той час, коли вона прогулювалася містом, до неї підійшли дві незнайомки та запропонували взяти участь у лотереї, умовами якої визначено, що поклавши до скриньки гроші, вона зможе отримати значно більшу суму. Жінка запросила зловмисниць до своєї квартири, де їй передала їм 2000 доларів США та 15 тисяч гривень. А коли зрозуміла, що її ошукали, то ані грошей, ані зловмисниць вже не було. Так було встановлено, що на території міста Одеси діє група осіб, яка під приводом проведення акцій та лотерей входили в довіру до людей похилого віку та виманювали у них великі суми грошей. Звертаюсь до усіх громадян, хто впізнав та став жертвами від злочинних дій даних осіб, звернутися до найближчого відділку поліції. Двох 37-річних злодюжок затримали за гарячими слідами. Подібний випадок стався і в Київському районі Одеси. Там пара шахраїв продавали фейкові купони на знижки у магазинах та аптеках. Зловмисники вмовили одеситку заплатити за картку, причому заявили, що чим більше грошей, тим вище знижки. Пенсіонерка, будучи впевненою в добросовісності нових знайомих, сходила додому і віддала свої заощадження. Після цього кримінальна парочка зникла. Наразі поліцейські затримали фігурантів обох злочинів. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Вісті.